Доброго дня. Я радий сьогодні бути на такій гарній зустрічі і хотів би кілька хвилин на такому позитивному емоційному рівні поспілкуватися із філологами, з колегами, з авторами, підручниками, з авторами модельних програм. Ми сьогодні вам презентуємо підручник з української мови 5 клас, автори Віктор та Олександр Заболотний. Це новий підручник. Багато хто із вас вже мали можливість працювати за нашими підручниками 5-11 клас, використовувати в своїй практиці певні посібники, довідники і тому подібне. Сьогодні ми вам демонструємо нове видання. Його створено за нашою авторською модельною навчальною програмою. Українська мова, укладачами цієї авторської модельної програми є Олександр та Віктор Заболотний, Валентина Лавренчук, Катерина Плівачук, Тетяна Попова. Тобто такий різноманітний склад колектив зібрали. Тут і науковці, і вчителі практики, які сьогодні опробовують цю модельну програму в пілотних класах. Програми відповідно визначені. Очікувані результати, зміст навчального предмета та види навчальної діяльності. Окрім модельної програми, якщо ви її оберете, ми маємо можливість запропонувати педагогічним працівникам орієнтовне календарно-тематичне планування, відповідно підручник «Українська мова, 5 клас», зошити для оцінювання навчальних досягнень, а також зверну увагу, що до підручника «Українська мова» буде запропоновано електронну платформу з додатковими інтерактивними завданнями та відеоматеріалами. І відповідно, на цій платформі буде досить багато інтерактивних електронних завдань. Їх можна буде виконувати в класі з використанням, наприклад, плазми або проєктора. Такі завдання на сучасному етапі вони активізують пізнавальний інтерес і мотивують учнів до вивчення мови. Передбачено на платформі розмістити відеоролики з культури мовлення, тестові завдання, а також різноманітні слайди, які допоможуть вчителю проводити уроки, готуватися до уроків української мови в 5 класі. Ми використовуємо інноваційні види діяльності, різноманітні вправи творчого характеру, де задіяна і мотиваційна сфера діяльності учнів і на рівні емоцій. Наприклад, одну з вправ, яку ви зараз можете побачити на слайді, за фрагментами зображень потрібно відгадати, в якій країні розміщено пам'ятки архітектури, відповідно назви цих країн записати в алфавітному порядку. Тобто ми задіємо і показуємо про те, що мова має практичне значення. Крім того, ми можемо поставити питання, а навіщо потрібно вміти записувати назви країн або, наприклад, назви книг в алфавітному порядку. І вже є певна дискусія, і ми показуємо значення мови, знання теоретичного матеріалу у вивченні української мови. Широко використано на сторінках нашого підручника принцип візуалізації навчального матеріалу з метою досягнення доступності, креативності і активізації пізнавальної діяльності. Саме опорні малюнки, схеми, інфографіка, вони допомагають краще зрозуміти теоретичні положення. Наприклад, на слайді ви зараз можете побачити, як за допомогою візуалізації ми допомагаємо п'ятикласникам і п'ятикласницям розрізнити поняття омонімів, які не мають між собою нічого спільного, і багатозначних слів, які, наприклад, мають квіти, які можуть мати одне стебло, так і багатозначне слово, воно має щось спільне у лексичному значенні. Або ж, наприклад, як глухі приголосні під впливом дзвінкого приголосну може ставати дзвінким. Така невеличка схема, але допомагає сприйняти матеріал. Або ж на нижньому слайді ви можете побачити сукупність префіксів, додавання. Якщо ми їх будемо додавати, наприклад, до основи, до дієслова «бігти», ми можемо утворити нові слова. Це ми переконані, що допомагає закріпити теоретичні положення. Аналогічно можна вивчати і фонетику, або ж, наприклад, написання слів з апострофом або без апострофа. Наприклад, на нижній частині слайду ми показуємо декілька слів «різдвяний», «підв'язати», «торфяний». І потрібно розрізнити, які ключові критерії впливають, потрібно використовувати апостроф у слові або ж не потрібно його використовувати. Теоретичний матеріал підручника ми намагалися розмістити, зробити чітким, доступним і знову ж таки з окремими візуальними елементами. Наприклад, вивчаючи тему «Підмет», це головні другорядні члени речення, ми даємо класичне теоретичне положення. Але ми намагаємося зробити так, щоб наші вихованці не просто знали граматичні ознаки підмета,
а насамперед розуміли, що таке підмет і яку роль він виконує в реченні. І цьому якраз допомагає нижня частина візуалізації, яка розміщена знизу під теоретичним матеріалом. Ми чітко ставимо питання, як визначити підмет. І якщо, наприклад, в третіх, четвертих класах учні здебільшого звикли визначати підмет за допомогою запитання, тобто слово, яке відповідає на питання «хто що», воно є підметом, в п'ятому класі ми повинні зосередити увагу про те, що ми повинні використовувати не просто формально-граматичний підхід, а лексико, а формально і граматико-семантичний підхід. Ми повинні зрозуміти, а що робить підмет у реченні. Тому відповідь на питання, як визначити підмет, буде такою. З'ясовуємо, хто або що виконує дію. І, відповідно, даємо два речення для порівняння. Вітер хилить клени, клени хиляться від вітру. Таке порівняння дає можливість учням і ученицям чітко зрозуміти роль головного члена речення у відповідно в тій чи тій синтаксичній структурі. Аналогічну візуалізацію ми можемо використати і пропонуємо в нашому підручнику, коли розглядаємо поняття про узагальнювальне слово. Тобто є класичне визначення, викладене в доступній доступній формі, і поряд є, наприклад, зображення музичних інструментів, які допомагають зрозуміти, осмислити поняття узагальнювального слова. Як побудовані параграфи у нашому підручнику? Ми намагалися кожному параграфу надати чітку структуру. Кожен параграф ми розпочинаємо рубрикою «Пригадаємо», тому що ми вивчаємо в п'ятому класі матеріал не на порожній, не на порожнині, вже є певний фундамент. Тому ми маємо пригадати те, що ми вивчили раніше. Наступна вправа, наприклад, вона є вправа на спостереження, яка допомагає чітко побачити, зрозуміти, осмислити те чи те граматичне, лексичне, фонетичне явище. Наприклад, для усвідомлення, що таке словосполучення, ми, наприклад, пропонуємо учням і ученицям виконати певний алгоритм. І пройшовши цей алгоритм, ми можемо зробити висновок і знайти певні докази, що те чи те словосполучення, відповідно те чи те поєднання слів є словосполученням або не є словосполученням. Тобто ми ставимо собі за мету не просто запам'ятати, вивчити і на пам'ять, що словосполучення – це те. Ми даємо чіткі критерії для розуміння відповідного синтаксичного явища. Після розгляду теоретичного матеріалу ми пропонуємо низку тренувальних вправ. Серед тренувальних вправ у кожному параграфі є як традиційні, до яких ми вже звикли, так і є вправи, які зможуть активізувати виконання і вивчення нового навчального матеріалу. Наприклад, вивчаючи словосполучення, ми маємо чітко зрозуміти, що ми можемо використовувати прийменники. Для цього ми перед вивченням теми словосполучення повторили, що таке прийменники. Тепер даємо низку слів, праворуч, наприклад, ліворуч даємо, наприклад, низку прийменників, і потрібно поєднати в довільному порядку, утворити кілька словосполучень з використанням запропонованих прийменників. А і поряд з цим ми працюємо над розвитком мовлення, над культурою мовлення. Тому ми, наприклад, пропонуємо заповнити порожні місця в тому чи тому реченні тим чи тим словом, яке подано поряд, і утворивши правильні словосполучення. Або ж, наприклад, поєднати слова і утворити вільні словосполучення або ж фразеологізми. Маємо ми вправу на візуалізацію, наприклад, коли вивчаємо особливості вживання прийменника «у» або «ви». Наприклад, ми пропонуємо назвати, вгадати за логотипами назви соціальних мереж і, відповідно, з цими назвами, використавши слово «фото», утворити правильні словосполучення. Крім того, якщо учні-учениці не можуть відгадати соціальну мережу за логотипом, є відповідна довідка, яка показує, як ці слова, які щойно війшли в нашу мову, Viber, Telegram, Facebook, Twitter, як їх правильно написати, як їх правильно використати. Оце і є, коли ми знання мови наближаємо до сучасного життя. Аналогічно, коли, наприклад, ми утворюємо словосполучення і правильно використовуємо прийменники «з» або варіанти із «зі» із назвами, наприклад, міст або населених пунктів. Вправи є наближені до інноваційних завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто такий формат тренувальної вправи, ми маємо надію, що він допоможе і полегшить сприйняття навчального матеріалу. Мовознавчі задачі або так звані життєві ситуації під рубрикою «І таке буває» також допомагає
активізувати пізнавальну діяльність учнів. Зверну вашу увагу на те, що на сьогодні державним стандартом мовно-літературної галузі визначено про те, що ми маємо працювати з так званими медіатекстами, тобто тексти, які сьогодні поширені на вулицях, в назвах магазинів, в мережі інтернет і тому подібне. Наприклад, один із текстів має назву «Встигнути за прогресом», в якому йдеться про сучасні гаджети, цей планшети, смартфони, дрони, гіроборди і тому подібне. І про їхню роль, наприклад, у медицині, і говоримо про те, що вони допомагають сьогодні захисникам України. Як ви думаєте, пропонуємо подискутувати, сучасні гаджети більше допомагають чи шкодять навчанню? Зрозуміло, після такого вільного спілкування ми обов'язково виконуємо низку лінгвістичних завдань відповідно до розділу програми. З метою наближення до повсякденного життя ми пропонуємо виконувати вправи, які мають позначку, наприклад, ситуація. Перед цією ситуацією ми працювали, виконували лінгвістичні завдання на основі тексту «Увесь світ на карті», де йдеться про корпорацію Google і про їхній електронний застосунок, картографічний веб-сервіс, а відповідно у рубриці ситуація, життєва ситуація, ми пропонуємо уявити, що нам потрібно пояснити комусь, як дістатися, дійти до школи, магазину, вокзалу тощо. Опишіть детальну маршрут, якою вулицею будете йти, куди повернете, де перейти дорогу тощо. За потреби скористайтеся картографічним веб-сервісом. При цьому ми пропонуємо використати кілька дієслів, в яких є префікси, і подаємо зразки таких дієслів для використання. Пане Олександре, час закінчується. Я би сказала, уже закінчився. Чи можете ви більш лаконічно і швидко? Я дивився, що ми десь розпочали о 20-й хвилині, зараз 2 хвилинки, я закінчую. Текст «Беркут», наприклад, який ви можете побачити на наступному слайді, це деформований текст. Відповідно, кожне речення має свою позначку, його потрібно розмістити так, як щоб утворився цілісний текст. Крім того, ми маємо зіставити зміст складеного тексту з наведеною нижче інформацією. Таким чином ми вчимо учнів і учениць шукати неправдиву інформацію. Є низка вправ – це переведення графічної інформації в текстові навпаки. Саме така вправа забезпечує міжпредметні зв'язки і сприяє осмисленню навчального матеріалу. Або ж навпаки, текстова інформація, наприклад, із правил дорожнього руху, яку ми маємо, наприклад, застосувати або розмістити у вигляді певних схем. Відповідно, хто працював за нашими підручниками, ви вже звикли до рубрики «Проєкти». Наприклад, один із таких проєктів – це підготовка слайд-шоу «Мова», де визначені чіткі етапи над роботою. Широко представлена рубрика «Культура мовлення». Цікавою може бути для п'ятикласників моя сторінка, де є цікава інформація про мову, про походження того чи того слова. І тому ми вам на сьогодні дякуємо за увагу. І якщо дійсно ми сьогодні з вами на одній хвилі, тобто наші методичні концепції вам до вподоби, ми пропонуємо ще раз на сайті інституту переглянути верстку нашого підручника, нашого посібника, і відповідно раді завжди будемо вас бачити з 1 вересня і зустрітися на сторінках майбутнього посібника. Дякую організаторам і дякуємо всім, хто сьогодні долучився до роботи. Дякуємо, пане Олександре. Я зараз, у нас тут є багато запитань в чаті. Ну, перш за все, велике прохання авторів і видавництв долучитися до чату, тому що активний чат у нас сьогодні, багато деталізованих запитань. І якщо є запитання, от, наприклад, є щодо реалізації компетентісного підходу або конкретних якихось справ, будь ласка, відповідайте на ці запитання уже, ну, скажімо, особисто. До пана Олександра і до вашої програми є у нас запитання пані Олени, чи спростили ви програму порівняно з чинною? І чи, пані Ірина, Ніна запитує, чи є електронні покликання в підручнику? Електронні покликання в підручнику є, ви їх побачите, коли повертаєте сторінки підручника. Тим більше я говорив, що в нас є електронна платформа, яка буде додатком до нашого підручника. І впродовж всього навчального року ми будемо співпрацювати з тими вчителями, які дійсно будуть працювати за цим підручником, та й не лише за цим підручником. Дійсно, електронною платформою можна буде користуватися, і покликання є, і вони будуть, їх буде ще більше. Що стосується
спрощення навчального матеріалу. Я, якщо дійсно цікавить це питання, ми не намагалися кардинально відійти від змісту навчального матеріалу, який сьогодні вже є в практиці викладання української мови в школі. Тому що ми вважаємо, НУШ – це не просто зміст навчального матеріалу, це насамперед методика, це насамперед підходи, це насамперед розуміння, навіщо ми вчимо українську мову. Я зверну вашу увагу на те, що, наприклад, в підручнику до кожного параграфа буде трошки більше, дещо більше вправ, ніж їх, наприклад, можна виконати за урок. Для чого це робити? Щоб забезпечити академічну свободу вчителя і, відповідно, знайти індивідуальний підхід до дитини, навіть щодо вибору вправи на домашнє завдання, що дитина теж матиме можливість або вчитель вибрати ту чи ту вправу з низки запропонованих вправ. Спростити матеріал. Деякі теми, зрозуміло, спрощені. Деякі теми перенесено, наприклад, на 6 клас. Але в цілому кардинально зміст навчального матеріалу ми не намагалися зачепити.